Яночка, добрий вечір. Добре, що трапилось? Дивіться, я вже телефонував на лінію 102. У нас був дуже неприємний інцидент на КПП Коблєво. Це не блокпост, а КПП, контрольно-пропускний пункт. Ще він... Я бачу вашу скаргу. Дивіться, мені пообіцяв, мені телефонував моніторинг патрульної поліції і сказали, що зараз ми позвонимо. Куди вони дзвонили, я не знаю. Але ж, я, крім того, мені моніторинг повідомив, що виклик був дистанційний. У мене записана розмова першого виклику, і вона була ніяк не дистанційна. Я зв'язався після цього з моніторингом, по тому телефону, що вони мені телефонували, і попросив, щоб приїхав представник. Я напишу заяву, пояснення, дасть пояснення свідок, я долучу відео правопорушень поліцейських. Мені сказали, що ніхто не може приїхати. Тому я вас дуже сильно прошу цю заяву передати на відділ поліції, який обслуговує даний район, головного управління національної поліції в Миколаївській області. Дивіться, я повторно хочу, не то, щоб ви зафіксували, а щоб до мене приїхав представник поліції, якому я дам заяву на правопорушення поліцейських, надам пояснення, опитають вони свідка, який був при цьому присутній, я надам відеоматеріали правопорушень і таке решта. Якщо це не може зробити моніторинг патрульної поліції Миколаєва, я вас дуже сильно прошу направити мені поліцейських відділу поліції, я не знаю, номер 8 головного управління національної поліції в Миколаївській області. Козаки приїдуть. Ви собаки? Да. І ми все це зробимо. Так точно. А ви саме будете очікувати наряд поліції на трасі там? В Коблєво ми будемо очікувати, якщо буде виїде собака від поліції? Виїде поліція, вони зв'яжуться зі мною, і я дам уже геоточку, якщо вони знають, що це таке. Це буде в радіусі 500 метрів від КПП Коблєво. Я знаходжусь. Та ми очікуємо. Я буду дзвонити до побідного кінця, поки хтось не приїде з представників поліції, прокуратури, ДБР або хто-небудь. Поки що я надіюсь на вашу лінію 102, на ваше розуміння. Слідуючий дзвонок буде на гарячу лінію Кабінету міністрів «Слава Богу Україні». Верніше, «Слава Україні». Дивіться, ви це помітьте в моєму зверненні і передайте на ВП номер 8. Мені інформацію вже їм передала. Все, я чекаю.